На Закарпатті вино лється рікою. Тут уже четвертий рік поспіль проходить фестиваль виноробів. Вони презентують свою продукцію та діляться секретами приготування закарпатського вина. На святі побувала і Мар'яна Мартин. В національних костюмах, з барабанами, скрипками та баянами в руках учасники фестивалю «Бобовищанське гроно» рушили сільськими вулицями. Різнобарвна урочиста колона розтягнулася на кількасот метрів. Учасники з Мукачівського району несуть повні діжки винограду. Врожай, кажуть, цьогоріч багатий. Добрий. Дуже смачний. Наступного року цей виноград перетвориться на ароматне фестивальне вино. Спочатку із грона вичавлюють цік. За давньою традицією це можуть робити лише жінки. Адже вони зазвичай легші за чоловіків, тож не руйнують структуру виноградної кісточки. А вона додає вину терпкості. Аби напій був без терпкого присмаку, щоб пити не мог виноград ногами, для цього їх треба добре вимити. Згодом можемо приступати до роботи. Поки готують сік для майбутнього вина, на фестивалі рікою л'ється вино минулорічного врожаю. Ароматне, просто цілий букет. Частують тут не лише вином, а й родзинками. Ей, шановні гості, заходьте, заходьте, заходьте до нас. На шкварички свіженькі. Вчора лимсячинька різала, вчора лимся різала. А з домашнього в нас стояночко. А поки гості розважаються, працює дегустаційна комісія. Вона має визначити найкращих виноробів. Можу сказати, що є позитивна динаміка. З року в рік вина стають кращими, асортимент стає більший. Тому, як на мене, гарні вина. Трошки було важко, тому що взірців було досить багато. Переможець Іван Мишкулинець ділиться секретом найкращого вина. Секрет – праця, праця, натхненна праця. І кожен день послідовно треба працювати, і буде в цьому якийсь результат. Цьогоріч фестиваль проходить вже вчетверте, а започаткували його саме в Бобовищі. Адже назва цього колоритного села на місцевому діалекті означає місце, де вирощують вино. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.